Переден дітвора, що ви там? Обод. Візьміть солодкого. Деокупована частина Херсонщини без світла, води і газу. Але люди не впадають у відчай, готові жити без благ цивілізації. Головне, що більше не треба терпіти російських окупантів. Світло до Херсона почне повертатися вже сьогодні, обіцяють фахівці обленерго, а слідом і вода. 4 генератори волонтери Червоного Хреста вже доправили комунальникам. Це дозволить запустити насоси. Ще 10 трансформаторів надійшли від європейців. Щойно нормалізується робота південноукраїнської АЕС, в оселях херсонців почне з'являтися електроенергія. У першу чергу будуть заживлені об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водопостачання та медичні заклади. Тож просимо з розумінням поставитися до ситуації. Водночас триває евакуація людей та установ із Херсона. До Одеси і Миколаєва переїхали кілька медзакладів, зокрема дитяча лікарня. Укрзалізниця потягами вивозить херсонців до Хмельницького. Евакуаційні автобуси курсують до Одеси, Миколаєва та Кривого Рогу. На деокуповану Херсонщину продовжує надходити гуманітарна допомога з інших регіонів України та з-за кордону. І з боку Закарпаття їде цілий караван фур. Відправляємо харчування, продукти першої необхідності, засоби гігієни, дитяче харчування, спальні мішки, ковдри, одіяла для Тягинської територіальної громади Херсонської області. Російські окупанти після відступу з Херсона нещадно б'ють по місту. За даними обласної військової адміністрації, за останні 5 днів ворог вчинив понад 70 атак. 15 херсонців загинули, 35 отримали поранення. Влада готує укриття, що мають уберегти людей від ракетних та артилерійських ударів рашистів. Кожна людина, виходячи з свого під'їзду, повинна розуміти і мати конкретні позначки, куди її прослідувати для того, щоб захистити своє життя. Ми повинні розуміти, що у всіх цих приміщеннях знаходились військові країни-терориста, і зараз проходять величезні вибухотехнічні роботи і направлені на те, щоб підготувати наше приміщення для того, щоб захистити наших громадян. Напередодні солдати країни-терористки обстріляли район житселища у Херсоні та сусіднє селище Чаплинка. Наші артилеристи помітили, звідки російські терористи ведуть вогонь, і дали добрячу відповідь. Під вогнем загарбників Антонівка, Чорнобаївка, Білозерка, Валетенське, а на досі окупованій території на лівому березі Дніпра рашисти вдаються до типової тактики тортур і погроз. В населеному пункті Чаплинка Херсонської області загарбники шукають родичів військовослужбовців, учасників АТО ООС та працівників силових структур. Крім того, триває пошук залишених житлових будинків для розквартирування особового складу підрозділів російських окупаційних військ. У Генштабі також зазначають, російська армія нині не готова до активного наступу на Херсонському напрямку. Рашисти не здійснюють і спроб відбити звільнені території. Натомість зводять оборонні рубежі та б'ють у бік деокупованих сіл і міст. По суті, продовжуючи вести війну з мирним населенням України. Євген Онопрієнко, Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».